Слава Україні! Героям слава! Я від щирої душі, особисто, за дорученням міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова, за дорученням голови Національної поліції генерала Ігоря Клименко, вітаю вас з прийдешнім великим, потужним, надзвичайним нашим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, успіхів, взаєморозуміння, поваги, хороших вірних друзів по житті, розуміння від ваших близьких та рідних, від ваших родин. Я звертаюся сьогоднішній день до вас з великим проханням, щоб ви пам'ятали завжди, що поліцейський має безперервний робочий день, добу, чи він знаходиться у форменому одязі при виконанні посадових інструкцій, чи він знаходиться у побуті, він завжди залишається поліцейським. Той, хто відноситься правильно до високого звання поліцейського, той знає, що звання поліцейського, воно вище за все –